Оскільки війна, концертів немає, українські артисти здебільшого займаються не своїми безпосередніми обов'язками і покликаннями. Один з таких – Олексій Завгородній, відомий нам як Позитив. Він зараз з нами на зв'язку. Вітаю, Олексію. Вітаю усіх, слава Україні. Героям слава. Що у вас, Позитив зберігся? Ну, Позитив зберігся, ми намагаємося його зберігати. По-перше, я хочу сказати, що я люблю наш народ, я люблю наших усіх, нашу націю, яка зараз сплотилася проти цього загарбництва і всього іншого, проти цих похитків. Я люблю і дуже дякую кожен день усім козакам та козачкам, які зараз боронять нашу країну від цих нелюдів, від стрів'ятників, як хочете їх називайте. Дуже вдячний зараз волонтерам, з якими ми працюємо, також лікарям, артистам, які просто не залишаються осторонь. І я теж думаю, що вам треба сказати, шановні журналісти, дуже дякую за цей марафон, який ми дивимося тут зараз, усюди, вся країна, 24/7. Дякую, Олексію. А ви от чим допомагаєте нашим козакам і козачкам? Тому що вдячні ми їм всім безперечно, але треба якось, хочеться й допомоги для них. Це правда. Я зараз на Західній знаходжусь, я перевіз сюди маму, декілька сімей. Ось дуже вдячний усім сім'ям та нашим друзям, волонтерам, які зараз просто роблять такий затишок для усіх сімей, які залишилися без домівок. Зараз вивез, ну, і ще декілька сімей їде сюди. Тут дуже тепло нас зустрічають. Ще хочу сказати, що ми тут намагаємося робити такий культурний фронт разом з волонтерами та адміністраціями міст та селищ. Ось буквально позавчора ми зробили таку імпровізовану акцію. Тут є декілька артистів зі мною також. Великий наплив був дітей та сімей. І ми зробили таку імпровізовану акцію «Діти дітям», коли з Західної України, з усіх міст Хмельниччини діти подарували іграшки один одному, дружилися, сім'ї дуже налякані, звісно, з Харкова дуже багато людей, з Дніпра. Ось, ми намагаємось тут налагодити логістику з волонтерами, щоб робити такі акції, для того, щоб діти відчували себе дітьми, все ж таки, по-перше. І такі сльози я ще не бачив у родичів, бо вони дійсно, вони не бачили дітей, робили майстер-клас по танцям їм, потім трошки заспокоювали, обіймалися. Тобто ми робимо таку місію. Трошки позитиву додаємо для всіх, хто вимушений був виїхати зі своїх домівок. Це важливо, справді, тому що про дітей зараз ми не дуже часто маємо увагу думати. Всі зайняті війною, всі зайняті пораненими, хворими, а діти ніби залишаються сам на сам дуже часто із собою, із своїми проблемами, і ними теж треба опікуватись. Дякую, Олексію, не зупиняйтеся, будь ласка. Я закликаю на Західній Україні, тут великий наплив, тому допомагайте, будь ласка, всім, хто залишився без домівок. Це дуже важливо зараз для нас, і ми будемо максимально робити свій культурний фронт тут. Я теж перевіз свою студію, бо там завжди падають якісь окупанти на неї. Тому я перевіз з Києва її, вона з собою, зі мною, мобільна студія. І зараз з Сашою Піданом ми робимо теж різні пісні, наприклад, про 200-х окупантів. «Сломана лапка Жалєля Диадема», я думаю, дуже підходить ця пісня. Викладайте в інтернет, я думаю, розійдеться, буде йти як гарячі пиріжки. Олексій Завгородній, Позитив, артист, музикант, який тепер перейнявся волонтерськими справами і... Ви чули, що він робить станом на цей момент, а наш марафон продовжується.